Проблеми переселенців обговорили сьогодні у столиці на засіданні міжвідомчого комітету. Теми порядку денного і результати дискусії розкаже Юлія Жешко. Засідання міжвідомчого комітету відбувається уже не вперше. Запрошення представляють парламент, уряд, органи державної влади, громадські організації та жителів Донбасу. Позиції чіткі. Вимагають внести зміни в законодавство і передусім прирівняти переселенців у правах і в статусі до інших громадян України. Я дуже вітаю слова пана Сівохи як радника секретаря національної безпеки та оборони в нашій країні, який вже неодноразово піднімав питання щодо необхідності вирішення проблеми щодо внутрішньо переміщених осіб, щодо людей, які сьогодні залишаються та проживають на неконтрольованій території, щодо захисту людей, які сьогодні проживають вдоль лінії розмежування. Але ж, на жаль, окрім постів в Фейсбуці, далі це рішення більш не прийняли будь-яких конкретних кроків. І тому я також звертаюся, тому що тут присутнє дуже фахове сьогодні представництво, щоб ми перейшли від красивих заяв до конкретних рішень. Сьогодні в парламенті буде зареєстрований законопроект 2083-Д. Це законопроект, який підготували міжнародні організації, громадські об'єднання, волонтери, люди, які протягом останніх 5 років постійно шукали політичну більшість в парламенті, яка могла би відкласти свої політичні амбіції, об'єднати зусилля для того, щоб захистити сьогодні людей. У законопроєкті прописано низку пунктів, які гарантують збереження конституційних прав, зокрема на волевиявлення. На думку депутатів та експертів із прав людини, жителі Донбасу за умови громадянства України мають брати участь у виборах. Частина громадян України, яка проживає в ОРДЛО, втомлена від очікування повернення території під юрисдикцію Києва. При здійсненні з боку України програми інтеграції ВПО вони готові приїжджати на контрольовану частину. Цей сегмент не варто випускати з уваги. Та головна думка, яку висловили сьогодні жителі Донбасу, про те, що переселенці не хочуть мати постійного статусу внутрішньо переміщених осіб. Натомість органи державної влади навіть новонароджених дітей реєструють як ВПО, створюючи покоління внутрішньо переміщених осіб. Працездатних осіб лише 355 тисяч, що складає менше ніж 23% від загальної кількості внутрішньо переміщених осіб. На превеликий жаль, окуповані території Донбасу, після того, як всі підприємства були захоплені, жодного копійки податку в бюджет України надходить, Пенсійний фонд України надходить. За даними Мінсоцполітики, в Україні зареєстровано понад 1 300 000 переселенців. Серед них, за оцінками ООН, більше як 50% – пенсіонерів, а близько 14% – дітей. Саме тому наступним постало питання державної підтримки. Звісно, зараз для того, щоб знайти 63 мільярда гривень в бюджеті на 2020 рік та розрахуватися з усіма боргами, ми вважаємо необхідно змінити структуру наповнення пенсійного фонду. І не єдинажды наша команда Пенсионная платформа «За жизнь» презентовала программы, как выйти пенсионному фонду из кризиса. Как вот эту, знаете, непрофессиональную. 5 лет грабили пенсионный фонд своей бездарной властью. И сейчас мы видим продолжение вот той же политики непрофессионализма. Очень важно сейчас, а мы готовы показать дополнительные источники наполнения пенсионного фонда. И в то же самое время, что очень важно, это закрыть долги перед переселенцами, закрытие долги, которые накопились перед военными пенсионерами, пенсионерами, госслужащими. Мы считаем, что сейчас крайне важно отложить вот политические эмоции, амбиции, объединить усилия, чтобы дать полноценную, равнозначную защиту всем гражданам нашей страны. Та за словами громадських діячів, це справа і парламенту, і Кабміну, адже саме уряд затвердив стратегію інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Юлія Жешко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер.